Мешканці будинку номер 3 по вулиці Першотравнева набережна у Мукачеві потерпають через дірявий дах. Роками оббивають пороги різних інстанцій, проте дірки на покрівлі лише розростаються. Та що то робиться? Може, он кожному в хату на голову тече. І то вже четвертий раз вже тут телевидіння. Ніякого шансу діти мої не є. Період інтенсивних дощів зі стелі та стін вода лється рікою, після чого у всіх кімнатах з'являється пліснява та нестерпний сморід. Через воду у квартирі часто відбуваються перебої в електриці. Одного разу саме через цю причину в помешканні сталася пожежа. Коли був пожар в щочику, отак само заливало, воно йшло видно по цьому, і тоді отоди цей дзвонок пропав. І от, а от чого пропав, бачите, там вже чорнота, вже далі вже нікуди. Жителі затопленого будинку, більшу частину яких складають пенсіонери та інваліди, кажуть, що місяця сумлінно сплачують рахунки за компослуги. Натомість отримують не затишок та чистоту у власному під'їзді, а ризик одного разу опинитися під заваленою стелею через цілковиту бездіяльність працівників ЖЕКу. Просто страшно, тому що ми боїмося, щоб не упала просто ця бетонна плита просто в під'їзді. Просто. Розумієте, у нас живуть пенсіонери, пенсіонери лежачі. От. І крім мене ніхто нічого не буде йти в ЖЕК. Лише я йду, і сусідка наша тут теж йде. Особисто під час прийому громадян з мером міста Андрієм Балогою минулого року на цю тему спілкувалася пані Оксана. Жінка розповідає, детально описала проблему, показала фотографії, благала про допомогу. У відповідь почула обнадійливе «все буде добре». Однак час пройшов, а добре не стало. До Балоги ходили. Ходили. Яка його відповідь була? І чи були якісь результати? Не було ніяких результатів. ЖЕК сказав напополам, кришу напополам, кошти напополам. А які кошти потрібні для цього? Ну, якісь треба кошти, щоб зібрати. А з кого зібрати? З пенсіонерів? На самі пенсіонери живуть. Люди у розпачі, кажуть. Вже нема ні сил терпіти, ні віри на щось сподіватися. Жити у таких умовах просто неможливо, але й податися нема куди. Залишається просто чекати. Та чи ремонт у покрівлі, чи як наслідок її обвалу, покаже час.